о завершении операции и полном освобождении комбината и города Мариуполь от украинских боевиков министр обороны Российской Федерации Ераларви Сергей Шойгу доложил президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Державам-партнерам у законний спосіб визнати те, що Росія повинна понести матеріальну відповідальність за скоєні нею злочини. Це важливо не тільки в контексті цієї війни, розв'язаної Росією, але й в контексті будь-яких інших агресивних дій, чи то Росії, чи то будь-якого іншого потенційного агресора.